Друзі, вітаю! Сьогодні у нас відбувається розіграш по програмі «Осіння активність». Нагадую, що період дії програми був 15-й період 2022 року. Учасники – всі консультанти, віп-клієнти, хто за підсумками періоду мав особистий об'єм 40 бонусних балів. І всі ці учасники зараз будуть брати участь у розіграші трьох подарунків – тостера, блендера та електрочайника. Але це ще не все. Нагадую, що всі ці люди, всім цим людям також нараховано 60% знижки на один товар зі списку. У списку знаходиться 10 товарів. Отже, давайте подивимося, як же ж обрати собі подарунок. Ви заходите до корзини, натискаєте кнопку «Скриня», у вас з'являється така гарна картинка, так, потім натискаєте детально про програму, і у вас з'являється список. Ви обираєте один з товарів, який вам до вподоби, натискаєте на маленьку корзиночку з плюсиком, і товар додається до вашого замовлення з позначкою «І», тобто, що це товар за скринею. Тобто це той товар, який зі знижкою 60%. Так, отже, давайте перейдемо до самого розіграшу. У нас дуже багато учасників, дуже-дуже. Давайте подивимося їх загальну кількість. Отже, дивіться, вже більше, ніж 300. І все ще список ми гортаємо. 1466 учасників. Друзі, вітаю усіх, хто зараз бере участь. Отже, для кожен учасник у списку знаходиться стільки разів, скільки в нього шансів. Наприклад, Лаврів Андрій має 113 шансів, і він 113 разів рандомно знаходиться у списку на розіграш, тобто не по порядку. І так у кожного учасника. У кого 3 шанси, той 3 рази, у кого 1, той 1. Отже, копіюємо усі реєстраційні номери і вставляємо їх до рандомайзу. Так, маємо вже 3 переможців. Давайте подивимось, хто це. Отже, вітаємо. Криворучка Юлія Олександрівна, Магада Наталія Миколаївна, Вибодовська Інна Миколаївна. Вітаємо вас, усі дівчата, ви молодці. Ну, а для того, щоб забрати свої подаруночки, з вами зв'яжеться оператор та уточнить у вас адресу для їх відправлення. Ще раз вітаю і, будь ласка, беріть участь у наших наступних розіграшах. Дякую, до побачення.